53-річний водій автомобіля «Кіа» не обрав безпечної швидкості руху і під час виконання маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення одночасно з двома автомобілями ВАЗ-2104 та «Део Лану». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми різного ступеня важкості отримали сам водій «Кіа» та його 33-річний пасажир, 38-річний водій «Ваза» і його 6-річний пасажир, а також 33-річний водій «Део». Усі потерпілі госпіталізовані до Чемеровецької райлікарні. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років також. Очікуємо результати аналізів крові на вміст алкоголю у крові водія, якого підозрюють у спричиненні ДТП.